За гроші змушував 12-річну дівчинку зніматись в дитячому порно і розповсюджував його серед знайомих та в інтернеті. 22-річний хлопець потрапляє в поле зору правоохоронців не вперше. Зараз триває слідство відносно нього за зґвалтування. Якраз під час цього розслідування, коли копи відправили телефон на експертизу, вони і знайшли відео сексуального характеру із неповнолітньою, а також переписки і публікації в інтернеті. Як з'ясувалось, підозрюваний домовився із односельчанкою, чия сім'я знаходиться в скрутному становищі, за гроші знімати відео. Тож тепер хлопця судитимуть відразу за двома статтями – виготовлення та розповсюдження порнографії і зґвалтування.